Привіт усім! Частина 2. Будемо розфарбовувати наші крокуси. Так, я почну із самого темного. Фіолетовий. І залишу місце для жовтих тичинок. Так, сподіваюся, що у вас акварельний папір і гарні фарби, які мають багато відтінків рожевого, фіолетового. І ваш успіх гарантований. Так, я взяла трішечки такого більш малиновий, буряковий, фіолетовий. Не знаю, чи видно вам. А, я світло не включила. О! Все, світло включила. Дуже сподіваюся, що видно буде. Так. Бачите, я постійно ввожу якийсь новий відтінок і залишаю такі, якби, пробіли. Водичка. Колір. Якщо він надто насичений, то сухим пензликом можемо забрати зайву воду, як я роблю зараз. Вводимо інший, темніший відтінок. Ось так. З цією пелюсточкою порядок. Далі мочу водичкою, не доходя до краю, щоб не злилися наші пелюсточки один з одним. Ввожу відтінок. Опа! Так, якщо мені здається забагато, я сухим пензликом підтираю. Це в нас така буде розовіша квіточка. Так. І тут я підтерла сухим пензликом. Дивіться, що я тут залишила білу границю, щоб вони не контактували одна пелюстка з другою, щоб не... Так. Далі, тут у нас буде світло, я поставила водичку, беру фіолетовий, до краю не доходжу, ну, маю на увазі з іншими пелюсточками. Так, беру малиновий. Так, якщо мені занадто темним здається, і тут я теж сухим пензликом підтерла лагідно, і тут мені треба, щоб більше світла було, тому я крапну сюди водичку. Таким чином я висвітлюю. Тут
Тут малинові. Можна би було і ніжніші їх. Вони в мене такі виходять надто темні. Можна було й світліші брати відтінки більше водички. Зараз спробуємо наступний зробити таким світленьким. Так, тут мені би крапаю водичку, щоб було світліше. Ще водичку. Давайте цей зробимо світліше. Я залила водою. Потім ніжно-рожевий. Ніжний, не ніжний, фіолетовий такий. Так. Все. Тут ми можемо сухим пензликом підтерти, щоб було там світло, щоб колір туди не емігрував. Так. Вода. Рожевий. Ой! Ще вода. Сухим пензликом підтерла. Там в мене границя така. Тут підкреслю об'єм. Тут. Добре. Хай там водичка-чарівничка робить свою справу. І всі кольори хай контактують між собою і роблять чудо акварелі. А ми намалюємо листочки. Салатовий. О, да, лимонний. Салатовий. Зелений. І такий холодний відтінок зеленого, як синій. Там, де він у мене? Так, хай кольори роблять свою справу, а ми намалюємо сніг. Вода. Давайте трошечки блакитного. Так, хай підсихає. Коли трошечки підсохнуло, ми можемо далі. Так. Тут мені треба, щоб він був більш темніший. Відтінок в глибині, бо там
як темнота, да, всерединці. Тут. Стараємося, щоб світленько вийшло. Водичка. Водичка-чарівничка. І колір. Так, тут мені треба, щоб світло світилося, тому я сухим пензликом трошечки витру, бо я там забагато дала кольору такого. Так, серединки нам треба зробити. Від жовтенького лимонного і яєчний такий жовтенький. Не обережно там, щоб з крайчиком. І навіть я би трішечки такий як оранжевий поставила. Ето щоб крокуси були схожі на крокуси, да? Тут водою. Тут водою можна границю розмити, якщо вже висохло. Тут розмиваємо границю водою. І тут давай границю розмиємо. Ой, жовтий потік. Сухим пензликом витерли всі свої гріхи. І зверху ще можна буде жовтим там додати. Ну, я думаю, принцип зрозумілий. Дякую за увагу. Дякую, що написали гарні коментарі і вже підписалися.